Сьогодні все просто і цікаво. Явища природи. Знайомі незнайомців. Перше завдання найлегше. Розв'яжи ребус. Перша нота в октаві до та щ буде дощ. Знайоме природне явище. З неба падає вода. А які ще слова можна використати для позначення такої погоди? Грибний дощик, дощичок, мряка, мрячка, мжичка, мигичка, злива, гроза. Наступне запитання. Блиснула, наче зламалася, десь умить сховалася. Не впіймати, не здогнати, тільки одголос чувати. Так, це блискавка, блискавиця, електричний розряд між хмарами або між хмарою та землею. Блискавки бувають лінійні, плоскі. Знайомтесь, а це куляста блискавка. Кульова блискавка – рідкісне явище, яке має вигляд рухомого згустку плазми. Іноді видає звук, подібний до шипіння. Вчені ще досі не прийшли до єдиної думки щодо природи цього явища. Наступна загадка. Сипле з неба камінці на дахи і на мости, на дорогу і на дім. Заховатись треба всім, хоч камінчики малі та болючі, крижані. Град – серйозне стихійне лихо. Град – це фактично шматки льоду, що падають з неба. Краплини дощу, що проходять крізь шари холодного повітря, підіймаються, потім знову опускаються, все сильніше замерзають та перетворюються на льодяні кульки. Коли льодяники багато разів опускаються та піднімаються, нарощують багато шарів льоду. Вчені кажуть, що градина всередині схожа на цибулину. Градини можуть бути розміром з яйце та навіть з яблуко, а найбільша градина, яка була зафіксована вченими, важила майже 1 кілограм. Наступна загадка. Молоко над річкою пливло, нічого видно не було, а як сонечко зійшло, молоко кудись втекло. Це туман, скупчення дрібненьких водяних краплинок, а може бути й крижаний туман. Про туман кажуть, туман все сховав, туман стелиться, туман клубиться, повзе, туман спускається з гори. До речі, в горах туман важко відрізнити від хмар. Наступна загадка. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати це намисто вдень, і ніяк його ми не знайдем. Саме вранці на траві помітно маленькі краплинки води. Це роса. В повітрі завжди є деяка кількість водяної пари. Вночі, коли повітря охолоджується, на теплих поверхнях волога конденсується і перетворюється на воду. Її ми бачимо вранці, поки сонечко не висушить. Кажуть, якщо пройти на світанку босоніж по росі, наберешся сили та здоров'я від землі та води. Остання загадка. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у нього 7, він подобається всім. Так, це райдуга, веселка, оптичне явище. Після дощика над річечкою може з'явитися різнокольорова дуга. Веселка – сама назва, символ радощів. Адже небо, затемнене хмарами, стає веселішим, коли з'являється райдуга. Спробуй. Сонячний день. Стань біля фонтанчика, спиною до сонечка, і ти зможеш побачити райдугу.
Запам'ятай таке речення. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. За першими літерами слів складем кольори веселки. Впевнена, тепер ти не помилишся, коли будеш малювати райдугу.